Урядова програма «Доступні кредити 5-7-9%» користується популярністю серед закарпатських підприємців. Адже пільгове кредитування, особливо у важкі воєнні часи, як та вудиця, що допомагає вижити у складних економічних реаліях. Зі сторони держави надається можливість бізнесу отримати кредитний ресурс значно дешевше, ніж на комерційних умовах, тому що якщо сьогодні кредитування десь від 28-30% в комерційному банку, це доволі дорого, накладно. Кредитування через державну програму 5-7-9, то це для підприємства реально, скажімо, тягнути такий тягар, скажімо, кредитування. Найважливіша новація програми у 2024 році – переформатування пільгового кредитування під переробну галузь. Держава хоче якомога більше коштів по кредитуванню 5-7-9 програми спрямувати на переробну галузь. Чому? По-перше, всі успішні країни, будуть успішними тоді, коли в їхній складовій, в їхній структурі, скажімо, ведення виробництва і бізнесу щонайменше 20% становить переробна галузь. Чому? Тому що якщо ми сьогодні відправляти будемо якусь сировину, напівфабрика, так далі, звичайно, що це менше має вартість, менше надходить валютних коштів в Україну. Тарас Триндяк каже, якщо будемо виробляти готову продукцію в Україні, то це веде не тільки до збільшення вартості продукції та додатковий прибуток для держави, а й створення нових робочих місць, зарплати, податки. Таким чином, ефективне використання наявних ресурсів. Головне, що 150 мільйонів гривень – це максимальна сума кредиту, яку могло отримати підприємство, так і залишилося. Це мова йде про підприємство переробної галузі. Тобто сьогодні держава чітко розуміє, що переробку потрібно розвивати, щоб наша країна не була сировинним придатком і не відправляла, скажімо там, не кінцевий виріб не експортувала, а щоб держава хоче стимулювати виробництво готової продукції. Для Закарпаття підтримка переробної галузі вельми актуальна. І позитивним є те, каже Василь Іванович, що на території краю буде створюватися додана вартість. В межах цієї програми 5-7-9 сьогодні ми вже можемо казати, що ми вже є на фінішній прямій щодо підготовки програми підтримки таких підприємств, які бажають скористатися програмою 5-7-9, і найближчі тижні ми її вже презентуємо. Маю певні сподівання, що до кінця місяця вона вже запрацює. Якщо підприємство «Край» відповідатиме усім критеріям програми 5-7-9, отримує кредит, то тут далі вступатиме у дію регіональна ініціатива щодо додаткових пільг. Обласна військова адміністрація разом із територіальними громадами, ми так само активно вже їм це озвучили і презентували, бере на себе обов'язок погашати відсоткову ставку по кредиту, це 5, 7 чи 9% за те підприємство. Ми хочемо досягти того, щоб на території області, те, що я казав, формувалася додана вартість, щоб на території області вироблявся кінцевий продукт і експортувався кінцевий продукт, створювалися додаткові робочі місця, відповідно, це нові податки. На прикладі лісопереробного підприємства буде зрозуміліше, як все працюватиме. Далі пряма мова. Багато підприємств сьогодні експортує незакінчений виріб, так звана чорнова меблева заготовка. На ньому працює, там, скажімо, 20 працівників. Ми кажемо і ставимо питання, якщо ви готові докупити обладнання, взявши під це кредит, ми готові цей кредит замість вас, відсотки по цьому кредиту, оплатити, але у вас, сьогодні у вас є 20 працівників, завтра їх стане 40, після того, як ви закупите обладнання, і ви почнете експортувати не чорнову меблеву заготовку, а експортувати кінцевий виріб, ну, скажімо, стілець чи стіл. Відповідно, та додана вартість буде сформована на території нашої області, податки будуть сплачені на території області відповідної країни, ну, і, відповідно, нові робочі місця з'являться у нас у тій чи іншій галузі. Попри те, що це додатковий фінансовий тягар для обласного бюджету, фахівці переконані, кошти повернуться сторицею у майбутньому у вигляді податків, що пожвавить економіку краю.